прямому ефірі новини ЮА Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. На майданчику для собак Догтаун в районі меморіалу 411-ї батареї відновилися роботи. Фехтувальники одеського клубу «Тангар» вимагають від міської влади надати їм приміщення для тренувань. После полугода пререканий нам с решением суда выселяют из подвала, из помещения подвального типа по улице Льва Толстого, 28. И как бы мы должны решение суда исполнять, и это будет, ну, наберет чинности 15 января, то есть через недели 2 или 3. Что делать дальше, нам никто не объяснял. На лонжероне открыли скульптуру кота Чилика. На майданчику для собак Догтаун, що в районі меморіалу 411-ї батареї, на місці, де вчора протестувальники зруйнували паркан, відновилися роботи. На майданчику будівельники продовжили роботи. Вдень працювала спецтехніка. Відновлювали та зміцнювали паркан. Воно ж вже непригодне. І ми знімаємо цей забор. Його ж не залишиш так, ну, це, во-первых, вид вроді сказати там. Тому ми вибираємо це. Почти 130 метрів забору вони поламали. Це ж матеріал, це гроші, тим більше це государственные деньги. Це Дем'ян Ганул, якого напередодні затримали поліцейські на акції проти будівництва Догтауну. Хотілося, звичайно, щоб нас почули саме місцева влада та призупинила будівництво, але, на мою думку, цього не буде. І ще буде не одна там акція, саме прямої дії, аби показати, що люди все ж таки проти. І те, що вони хочуть там протягнути під виглядом майданчику для собак якусь комерційну саме структуру, чи то ларки, чи то там отель чи якісь будиночки для відпочиваючих. Мер Одеси Геннадій Труханов прокоментував ситуацію навколо майданчика для собак таким чином. Це ж не Труханов придумав, і не міська влада придумала. Ми формуємо, я сьогодні сказав на засіданні виконавчого комітету, ми формуємо з вами громадянське суспільство і гордимося цим. О том, что люди, которые хотят активно участвовать в жизни города, быть причастными к тому, что происходит преобразование в городе, из бюджета города выделено 100 миллионов гривен. Для того, чтобы любой человек, одессит, активный, смог со своей командой разработать проект. Так самое главное, что они ни одной площадки, что они предложили что-то построить в этом городе. Назовите, какой проект они сделали. Назовите мне, пожалуйста, какой проект был сделан этими людьми. Володимир Гуцул, Андрій Козюра, Ксенія Процепова, Олексій Росомахін, ЮА Одеса. Нагадаємо, що вчора вранці відбувся мітинг проти будівництва Догтауну в районі меморіалу 411-ї батареї. Представники громадських організацій зруйнували паркан навколо майбутнього будівельного майданчику. Між ними та поліцейськими виникли сутички. В результаті троє учасників акції були затримані. Згодом їх відпустили. У відношенні двох з них складені адмінпротоколи за хуліганство та непокору вимогам поліцейських. Щодо третього було відкрито кримінальне провадження за супротив представнику правоохоронних органів. Куда ты нагаешься, им мать? Давай за рюкзак бери! За рук! Че ты дерешься? Мы дрались или что? Да нигде с тобой не иди! Мы уточнили, что это будет за проект. Оказалось, документов никаких нет. Огородили территорию большим забором профильным. А хотя на сайте Citizen Odessa UA четко указано, что забор должен быть сеткой. Плюс территория, которая пошла под застройку этого лагеря, 1,4 гектара. Мы считаем, что это очень много. Я против того, чтобы подобные сооружения появлялись в парках и вместо парков. Да, чтобы они, грубо говоря, чтобы зеленые зоны заменялись какими-то другими объектами. Если это нужно было мэрии, то вон возле новой мэрии бы построили, там пустырей достаточно. Пустырей, а не парков.
Был разрисован комплекс, примерно как это должно было быть выглядеть. Выиграли проект, после этого появилась проектная организация, с которой мы работали плотно 8 месяцев, рисовали и рассчитывали чертежи для того, чтобы получить то, что у нас начало сейчас возводиться. Мы пытаемся объяснить, что здесь не будет никаких ни коммерческих, никаких подсдач, никаких высоток, никаких торговых центров. Этого всего здесь не будет. Это будет бесплатный городской центр. Завершилася дія воєнного стану, який був впроваджений місяць тому в 10 областях України, в тому числі в Одеській. Про це на засіданні Ради нацбезпеки та оборони заявив президент України Петро Порошенко. Перша частина засідання була відкритою, на якій глава держави сказав таке. В умовах, завдяки воєнному стану, наближених до бойових, ми піддали суворій перевірці системи військового управління, озброєння, забезпечення, створені чи оновлені за останні 4 роки ці системи. І виявили, до речі, я буду про це відверто казати на закритій частині, велику кількість недоліків. Нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. Нагадаємо, 26 листопада Верховна Рада України проголосувала за введення воєнного стану. Запровадили його у 10 областях, які межують з Російською Федерацією, Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської протоки. За день до цього, 25 листопада, у Керченській протоці російський прикордонний корабель протаранив рейдовий буксир українських військових. Десяток представників Одеського клубу історичного фехтування «Тангар» вимагали від міського департаменту комунальної власності надати їм приміщення для тренувань. Зі старого, каже очільник клубу Ігор Магденко, суд виселив. А нове приміщення комунальники не надають. Подробиці розкаже Сергій Козачинський. Одягнуті у лицарське вбрання, члени історичного клубу фехтування та реконструкції «Тангар» прийшли до Одеського міського департаменту комунальної власності. Ці слова були спрямовані керівнику департаменту Олексію Спектру. Фехтувальникам він пообіцяв, що не буде виселяти з приміщення, в якому ті тренувалися останні 10 років. После полугода пререканий нам с решением суда выселяют из подвала, из помещения подвального типа по улице Льва Толстого, 28. И как бы мы должны решение суда исполнять, и это будет, наберет чинности 15 января, то есть через недели 2 или 3. Що робити далі, нам ніхто не об'ясняв. Йти, зізнаються фехтувальники, їм нікуди. Під загрозою також участь дівчат з «Тангару» у світовому турнірі з історичного фехтування «Битва націй», який пройде в Сербії. На ньому представлятимуть Україну. Приміщення для нас дуже важливе, тому що ми не зможемо готуватися до чемпіонату світу. Вот. А це плохо. Мені здається, ми не зможемо достойно представити збірну України. Пізніше до спортсменів вийшов юрист міського департаменту комунальної власності. Він запевнив фехтувальників, що ніхто їх не виселятиме з приміщення. Общественная организация «Тангар» сейчас находится в нежилом помещении объекта коммунальной собственности по адресу Льва Толстого, 28. Находилась, находится и будет там находиться. Просто до этого арендатором являлось физическое лицо предприниматель, то есть субъект хозяйственной деятельности. Член ассоциации? Член ассоциации, да, но субъект хозяйственной деятельности. Поэтому возникла задолженность по арендной плате, но после того, как общественная организация возьмет в аренду, там и иные другие ставки, и кроме того, есть вариант получения льготы на сессии городского совета. Вирішити питання із приміщенням сторони домовилися у п'ятницю 28 грудня. Представники історичного клубу фехтування повинні скласти з комунальниками нову угоду про оренду та підписати необхідні документи. Сергій Козачинський, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Пізніше прес-служба Одеської міської ради оприлюднила коментар директора департаменту комунальної власності Олексія Спектора щодо ситуації. Сьогодні було принесено заявлення
данной гражданской организации. Мы его рассмотрим, и я думаю, что по данному вышеупомянутому адресу будет заключен договор аренды с громадской организацией, которая в дальнейшем получит на сессию льготы. В Одесі відкрили скульптуру одеського кота. Він мешкає на пляжі Ланжерон. Чилик, так звати кота, став п'ятою роботою скульптора Тетяни Штикало. Арт-об'єкт відкрили біля входу до дельфінарію напроти дитячого майданчика. У цьому згортку знаходиться скульптура кота Чилика. Автор скульптури Тетяна Штикало розповіла про свою роботу. Полімерний матеріал, як завжди, поліефірна смола з додатком акрилових красок. На території Ланжерона живе кот чорно-білий, большой чорно-білий кот, красивий. Він також частенько прогулюється на території дельфінарія, і весь колектив дельфінарія кота знає і любить. Вот, зовут его Чилик. Чилентано. Так виглядає скульптура кота Чилика. Це Чилентано, прототип скульптури. Його врятували від собак працівники дельфінарію. Член команди, дуже давно тут знаходиться, тому дуже крутой. Спокійний мужик, одним словом. Хазяїн. Звичайний дворовий кот. Був раніше на вулиці, було в нього собаки порвали. Ну, в итоге ми його чухали, і він так і залишився з нами. До зимового періоду на скульптуру котика вдягнули шапку та шарф. Валентин Блях, Сергій Коняхін, UA Одеса. На новорічні свята та Різдво з Одеси і до Одеси буде призначено додаткові поїзди. Про це повідомили у прес-службі «Укрзалізниці». Потяг «Київ-Одеса» здійснить додаткові рейси в Одесу 30-31 грудня та 6-8 січня. З Одеси до Києва 30 грудня та 1-7 та 8 січня. Поїзд «Львів-Одеса» додатково відправлятиметься з Одеси 28, 29, 30 грудня та 1, 2, 5, 8, 11, 12 і 13 січня. Зі Львова поїзд курсуватиме з 28, 31 грудня, 2, 5, 8, 11, 12 та 13 січня. Більш детальну інформацію можна дізнатися на офіційному сайті «Укрзалізниці». І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Дивіться новини також на нашому каналі на YouTube і підписуйтесь на наші сторінки на Facebook та в Instagram. До зустрічі!